українське кінотеатр сьогодні не планувало розглядати питання кінотеатру, вона планувала це, можливо, зробити завтра, ми змусили їх робити це сьогодні. І ті питання, які вони спробували винести сьогодні на розгляд, вони з нашого точки, на нашу точку зору, були досить абстрактні. Це, знову ж таки, доручення від департаменту шукати кошти, це щось таке неконкретне. Ми саме вимагаємо конкретних дій. Ми говоримо про те, що необхідно створити механізм, завдяки якому гроші, отримані від страхової кампанії, буде спрямовані не в загальний бюджет міста Києва, а саме на реконструкцію кінотеатру «Жовтня». Ми будемо пропонувати сьогодні Київській державній адміністрації і Київраді надати «Лов Кіноман» альтернативного майданчика для здійснення своєї діяльності. Ми також будемо говорити про те, що знищення київських пам'яток носить системний характер, і ми вимагаємо розпочати створення механізму по їх захисту. Сьогодні культурні об'єкти та об'єкти комунальної власності знаходяться в небезпечному стані. Будь-хто, в кого є гроші та вплив на владу, може їх зруйнувати, а потім відбудувати там будівлі зі скла та бетону і отримувати на цьому прибуток. Жон, ти не можеш стати в останній укладці, що громадськість дійсно це серйозно візьметься, що далі вже не буде таких якостів громад, ну таких великих захватів? Ми сподіваємося, що якщо замовники підпалу будуть знайдені та покарані, це буде гарним прецедентом. Бо на сьогоднішній день ми не пам'ятаємо, що хтось був покараний. Ми все ж таки сподіваємося, що це буде хоча б перший такий випадок в київській історії. І цього буде достатньо, аби приборкати апетити тих, хто хоче забудовувати Київ. Зрозуміло, що там, не знаєте, що це всередині відбувається? Там є наш представник, зв'язку з ним на даний момент, на жаль, немає. От, я думаю, що як тільки він вийде, він зможе розказати, як депутати реагували на озвучені наші вимоги, чи вони їх коментували. Подивимось, на жаль, поки що інформації зсередини немає. Ну, те, що обіцяли там якийсь меморандум ухвалити, це буде, так? Да? Подивимось. Поки що не знаю. Ну, може бути так, що і не буде, так? Да? Ну, в Києві все можливо. Скажіть нам ще щось цікаве. Кому ідея належала з цим всім централізованим? Це волонтерський рух. Ми зібралися і на загальних зборах ми обговорювали, що саме можемо зробити. Бо якщо б місця просто мітингу, ми вважали, що вже трохи треба змінювати формат, аби було цікавіше. От, і наступним нашим кроком буде саме створення арт-простору, там було кінотеатру «Жовтня», аби тримати флагу. Що буде в арт-просторі? В арт-просторі, ми сподіваємося. Але ці гроші можуть просто зникнути в міському бюджеті і не піти на відновлення кінотеатру. Ми також вимагаємо прозорого розслідування того, що сталося, тому що ми знаємо, що затримані виконавці, підозрювані в підпалі, але ми думаємо, що тут не обійшлося без замовника, не обійшлося без плану, і спалення кінотеатру – це була тільки частина якогось сценарію. І ми вимагаємо того, щоб був створений майданчик, на якому депутати Київради і люди, які приймають рішення, могли би співпрацювати з громадськістю, яка організувалася навколо «Жовтня». Ми думаємо, що найближчим часом буде створена в КМДА комісія чи група, яка буде відновлювати кінотеатр. Наші представники туди мають позиції. І ми би хотіли бачити також міжфракційну чи непартійну групу київських депутатів, які також би відстоювали «Жовтень» і співпрацювали з громадою. Я просто шепнув, давайте разом. Чому тут сидять? Завжди тут.